Чумацький шлях. По ньому з півдня возили сіль чуваки. Чумаки. Це ті хлопці, які дали назву галактиці, бо орієнтувалися по ній протягом всього шляху на південь і назад. Це перші дальнобійники, в яких на торпеді висіла іконка, а замість GPS був Чумацький шлях. Сьогодні ми поговоримо про те, звідки взялося слово «чумак», як організовувалась одна з найбільших торговельних мереж доіндустріальної України, чому вони возили Бога на рибі. Якщо ви думаєте, що сучасні водії фур – це суворі чоловіки, то ви просто не бачили хлопців, які могли перекусити сало махою і пахли так, ніби щойно особисто виповзли з нафтової свердловини. Ця саломаха як дьоготь, але хоч не так смердить. Сьорбай, поки гаряча, завтра може й не бути. Хоч би раз дали м'яса, а не цю бурду. Ти ще скажи, вина заморського забажав. Життя чумацьке, сьорбай та їдь. Українські чумаки були першими дальнобійниками Східної Європи, які тримали під жорстким контролем увесь соляний та рибний трафік. Їхні фури рухалися з максимальною швидкістю 3 км на годину. Тому середня поїздка за сіллю тривала значно довше, ніж деякі сучасні шлюби. Науковці досі ламають списи над тим, звідки взялося слово «чумак». Перша версія пов'язує його з чорною хворобою – чумою, оскільки ці хлопці могли привезти з півдня не лише дефіцитні спеції, а й найкращу біологічну зброю середньовіччя. Але ця версія доволі слабка, оскільки інкубаційний період чуми триває лише тиждень, коли подорож чумаків тривала кілька місяців, а іноді й півроку в один бік. Інша авторитетна гіпотеза вказує на тюркське слово «чомак», що означає дерев'яну булаву або замашний дрючок. Це виглядає логічно, адже з таким залізобетонним аргументом у руках переговори з місцевими рекетирами проходили значно швидше та успішніше. Третій варіант апелює до кухонного начиння, а саме до глибокого дерев'яного ковша під назвою «чум», яким міряли сіль. Одяг та побут чумака заслуговують на окремий розділ у підручниках з екстремального виживання. Вони просочували свої сорочки та штани гарячим дьогтем, що робили їх абсолютно невразливими до вошей, бліг та здорового глузду оточуючих людей. Цей липкий хімічний захист надійно рятував від укусів комах у дикому степу. А також дьоготь слугував дорожньою аптечкою. Натомість запах від такої колони стояв такий, що навіть голодні степові вовки воліли обходити цих парфумерних терористів стороною за 3 кілометри. Сам віз «Мажа» будувався без жодного залізного цвяха, щоб уникнути зайвого тертя та скрипу. Проте тертя волів об навколишнє середовище все одно потребувало регулярного змащування коліс салом, яке чумаки відривали від власного серця і шлунка. Чумаки вибудовували свої вози у так званий табір «Замкнене оборонне коло». Фактично це була середньовічна версія фільму «Божевільний Макс», де роль броньованих вантажівок грали дерев'яні коробки, а роль кулеметників – розлючені чоловіки з мушкетами. Власне, це насправді типова стратегія кочівників. Для безпеки у валку набирали виключно досвідчених воїнів, здатних стріляти без попередження. Слабким хіпстерам там було не місце, адже якщо ти не міг підняти колесо воза однією рукою, тебе відправляли назад додому, вишивати серветки та тихо плакати у кутку. Додатковим захистом служили величезні степові собаки-вівчарки, які супроводжували караван. Ці пси були настільки суворими та брутальними, що могли налякати вовчу зграю одним лише презирливим поглядом з-під лоба. Найбільш шокуючим атрибутом чумацької подорожі була так звана ікона на камбалі. Замість паперових чи дерев'яних оберегів, які легко могли розмокнути від першої зливи, ці суворі чоловіки купували сушену плоску рибу і малювали або наклеювали лики святих прямо на пузі рибини, або замовляли в місцевих майстрів. Є свідчення, що в деяких кримських і приазовських містечках існував цілий промисел виготовлення таких рибних ікон на продаж саме чумакам. У дорозі така камбала висіла на видному місці як священний оберіг. Крім того, сама риба – це давній символ християнства. Сьогодні далекобійники вішають на торпедо пластикові іконки та ароматизатори ялинки. Але погодьтеся, що освіжувач повітря з хімічним ароматом альпійського лугу суттєво програє автентичній сушеній рибині, яка пахне справжнім, нефільтрованим дорожнім життям. Чумакування – це серйозний бізнес з капіталом, ризиками і прибутком. Цим займалися козаки, міщани, вільні селяни, часто цілі родини або громади
складалися, купували волів і вирушали разом. Один похід міг тривати від 2 до 6 місяців. Вони об'єднувалися у валки, каравани від кількох до кількох десятків возів. На чолі отаман валки. Він вирішував маршрут, темп руху, де ночувати, як поводитись з митниками і як діяти при нападі. Так, напади. Степ у 17-18 столітті – це не заповідник. Розбійники, татарські загони, просто веселі хлопці з шаблями – усе це було частиною реальності. Сіль коштувала на узбережжі значно дешевше, ніж у центральній Україні. Різниця у ціні – це і є прибуток. Плюс риба, солена і в'ялена, плюс попутні товари. Успішний чумак міг заробити достатньо, щоб купити землю, побудувати хату, дати дітям освіту. Невдалий міг повернутися ні з чим, або й не повернутися взагалі. Ночували в тимчасових таборах просто небо, адже віз був домом на колесах, як і в дальнобійників. Їли саламаху, густу кашу з борошна на рибній юшці, яку варили прямо в полі. Пили воду з криниць або річок і молилися, щоб не захворіти. Хвороба – це серйозна проблема. Холера, дизентерія, малярія в плавнях – ось чому релігійність чумаків – це не просто традиція, а елемент психологічного виживання. Головні маршрути – на Крим, на Дон, до Азовського моря, звідти назад, через північ, через Запоріжжя, Полтавщину, Слобожанщину, аж до Москви іноді. Чумацтво, як явище, почало занепадати у другій половині 19 століття. І причина не хвороби і не розбійники, не зміна клімату, а залізниця. 60-80-ті роки 19 століття – це масове будівництво залізничних колій на півдні України. Одеса, Харків, Катеринослав, Крим – усе це з'єднується рейками. І раптом те, що чумак віз волами 2 місяці, поїзд везе за 2 дні. Дешевше, швидше, більше. Чумацький промисел не вмер миттєво, в глухих районах він тримався ще декілька десятиліть. Але як системне явище він закінчився саме тут. Коли чумаки поверталися додому, їх зустрічало все село як справжніх рок-зірок та успішних венчурних інвесторів. Вони привозили не лише дорогоцінну сіль, а й купу вигаданих історій про морських чудовиськ, які сучасні блогери назвали б звичайним дешевим клікбейтом. Сьогодні романтика великих доріг змінила свої декорації на гладкий асфальт, навігатори та комфортні кабіни з клімат-контролем. Проте, коли ви наступного разу побачите на трасі величезну фуру, пам'ятайте, всередині цього сталевого монстра той самий чумак, чи чувак, який просто замінив сушену ковбалу на освіжувач повітря і продовжує свій безкінечний шлях. Ставте лайки та підписуйтесь.